Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Швець. Звертаюся до голови Чернівецької облради Олексія Сергійовича Бойка. Як до земляка, Олексій Сергійович Сукерянщини. Олексій Сергійович, у місті Сокіряни дуже важка обстановка. Чиновники міськради ну, ні один з них не сказав ні слова. Про те, що потрібно обороняти сокіряни Сокірянщин до останнього. Ну, ви знаєте, про події в Придністрові говорять всі. А чиновники Сокірянської міськради ні один не взяв і отак виклав відео: Я закликаю всіх померти, але не здати місто Сокіряни. Путінх ніхто не каже. Чиновники міськради тихенько бучком бігають по вулиці. Час тривожний. Що робить поліція? Ну, що робить поліція? Поліція проводить контрабанду. Дві неділі назад, по інсайдерській інформації, два поліцаї провели через центр міста Сокір'яни, Просто через центр міста Сокір'яни, провезли у бусі начебто 10 чоловік за 10 тисяч нелегалів да, ухилянтів у Молдову. А день-два назад поблизу міста Сокірян затримали, затримали зерновоз, в якому було 8 ухилянтів, ті заплатили по 6 тисяч євро. І супроводжував зерновоз знову корумпований поліцай. Коротше, кордон відкритий, поліцаї корумповані, прикордонники корумповані, через ліси, секірянські ліси, а якщо потрібно, навіть через поля. Кинувши мішок долярів чи євро, пройдуть приністровські танки з російським спецназом. Коротше, в сикірянах бардак. Анархія, хаос, ви скажете, та ж повідомляй комусь, Олексій Сергійович, Усім повідомляю службі безпеки України. Повідомляю, ну поліції нема чого повідомляти. Поліція у нас вся корумпована, вся просто ну це навіть даже... навіть діти знають школярі секірянських сіл знають. Що з поліція у нас безпорадна, безсила. І корумпована. СБУ, я доповідаю. Е, в прийомну до нашого шановного пана губернатора Запорнюка. Ті відключають слухавку. Відключають такого, включають і відключають. Таке враження, ну не знаю, може, там всі повтікали вже. Тому я напряму звертаюся до вас, шановний наш земляк Олексій Сергійович Бойко. Приїжджайте в Сокір'яни, наведіть порядок. У вас є радник Андрій Ткачук, колишній десантник. Хай приїжджає. Домовляйтесь з президентом України, ставте його військовим комендантом Сокірян Сокірянщини. І тоді кордон не пройде ніхто, і ворог, а ворога розб'ємо прямо під сокірянами. З повагою, український історик та журналіст Оршовець: рятуйте сокіряни Олексій Сергійович Бойко.